Сережки, каблучки, браслети та брошки з елементами унікальної техніки виготовляє вінничанка. Майстриня опанувала австрійську техніку мікровишивки Petit Point, якій вже більше 200 років. Наразі ця особлива техніка відроджується після тривалого занепаду. Олена Попенко – одна з 10 майстринь у світі, яка нею володіє. Як відбувається цей кропіткий процес вишивки, бачили мої колеги. У руках Олени спеціальна мікроканва, надтонка голка та шовкова нитка. Під прицілом збільшуваного скла майстриня стібок за стібком створює майбутні сережки. Вишиваю маленькі сережки пусети або в нашому гвіздочки. Це будуть маленькі сережки діаметром 10 мм. Ось срібні. І ось в цьому вишитому елементі близько 450 стібочків вишито вже. Витончені вироби з мініатюрною вишивкою Олена почала створювати 3 роки тому. Опанувала надскладну техніку майстриня самостійно. Однією з перших її прикрас була ось ця брошка. Ця брошечка, вона вишита бавовною і містить 360 стібочків в одному квадратному сантиметрі. Зараз я так крупно вже не вишиваю взагалі. За словами майстрині, кропітка робота вимагає не лише творчої вправності, а й особливих інструментів. Це натуральний англійський шовк, не скручений, тобто ця ниточка складається з тоненьких-тоненьких ниточок, які виходять напряму з кокону шовкового. Це ніби як 2 волосиночки. Канва так само з натурального шовку, її виробляють у Франції. В одній такій каблучці чи сережці від 340 до 1100 стібків. Мисткиня показує різницю. Вишивка більш крупна, там де квітка рожева, там 570 стібочків в одному квадратному сантиметрі, а там де підсніжник, там 880 стібочків в одному квадратному сантиметрі. Така вишивка дає можливість помістити більш таку детальну вишивку у менший розмір. Олена працює у старовинній австрійській техніці Petit Point, який вже понад 200 років. Раніше вона була популярна серед аристократів. Нею вишивали дуже багато чого. І меблі, і серветки, навіть шпалери, елементи одягу, прикраси, гудзики, все, що завгодно. Тобто це була як мейнстрім стилістика епохи бароко і рококо. Наразі після тривалого занепаду унікальна техніка почала своє відродження. Нині Олена – одна з 10 майстринь світу, які її відновлюють. Ця техніка ось і несе у нашу сучасність ідеї романтизму, ідеї жіночності, якоїсь урочистості, а також ідеї витончених мистецтв. Майстрині, які вишивають так дрібно, на весь світ десь з десяток не більше. Я особисто разом з собою... Олена мріє, що її вироби стануть для когось сімейною реліквією, адже вона вкладає у свої роботи багато сенсу. Це прикраси, які будуть жити довгі десятиліття у родинах. Я б хотіла, щоб ці прикраси ставали сімейними реліквіями для когось. Мисткиня використовує для своїх робіт лише якісні матеріали, зокрема фурнітуру, тож вироби довговічні. Сама вишивка теж не буде псуватися з часом, каже Олена, адже вкриває їх спеціальним розчином, який захищає їх від пошкоджень. Також я використовую срібло і золото, оскільки вишивка виходить такої якості і міцності, що її дійсно можна управляти у дорогоцінні метали і носити, зберігати, і передавати потім у спадок. Для Олени створення вишивки не просто робота, а справжня медитація. На одну прикрасу вона витрачає близько 47 годин. Її роботи популярні як в Україні, так і за кордоном. Зізнається, ніколи не рахувала, скільки вже продала своїх прикрас, але точно більше 1000. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік, новини. Правда тут.